Слава Ісусу! Вітаю, друзі! Дякую Господу за цю привілегію і можливість бути на цьому місці, поділитися тими міркуваннями, відкриттями, які Господь дарував для нас, для церкви, для України. І пастор Сергій сьогодні вже, нас, можна сказати, почав ділитися тим посланням, яке і в мене лежить на серці. І ті акценти, які він вже назвав, я теж, можливо, повторюся, дещо в ним ми не домовлялися, але я вірю, що це є дійсно ведення від Господа. Тому дякуємо Господу за ці прекрасні роки незалежності, які він подарував для нас. І я вірю, дійсно, його ціль була, щоб ми були незалежні від гріха. І я вірю, що його ціль, вона залишається точно такою ж. Щоб, вийшовши з одного ярма, ми не встряли в інше ярмо. І ми бачимо, що, на жаль, багато законодавчих ініціатив у сфері інституту сім'ї, суспільної моралі і тому подібне нав'язуються і пропагуються за великі кошти, впроваджуються в Україні. Але дякуємо Господу за його велику милість, що вже фактично 10 років Господь дає милість завдяки молитви церкви і протидії всім цим ініціативам утримує, скажімо, цього Голіафа, хоч він і стоїть поноси Україну, хоче осквернити цю землю усіми, скажімо, моральним і статевим розтлінням, але Господь тримає оборону. І ми віримо, що у Господа є ті інструменти, той камінь, який він хоче запустити цьому Голіафу в лоба, щоб дійсно в Україні було стверджене Боже царство, Його правда, Його істина. І віримо, що Україна дійсно буде благословенна і житницею для багатьох народів. Отож, друзі, якщо подивитися останні ці 10 років, уже, скажімо, війни, яка йде в Україні, я спостерігаю, я міркую, і я бачу, що одним із центральних місць із Слова Божого, яке завжди, фактично на всіх молитвах, на загальнонаціональних, де збираються молитовні сніданки із чиновниками, брат Сергій, можливо, підтвердить, цитується досить часто одне й те саме місце зі Слова Божого. І я прочитаю досить відомий текст, це 2 Параліпоменон 7.14, або українською 2 Хронік 7.14. Там сказані такі слова: «Але якщо мій народ, який носить моє ім'я, впокориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю». Благословенна обітниця. Я вірю, що вона належить нам. Але, ви знаєте, як часто це слово інтерпретується в тому контексті, що саме Україна має, народ України має відвернутися від зла і навернутися до Бога. І це дійсно так. Але ключ, я вірю, для того, щоб це слово почало діяти в житті України, цей ключ знаходиться набагато глибше. І якщо ми бачимо в Старому Заповіті, народ Божий – це був Ізраїль. І Господь будував відносини з Ізраїлем. Але якщо це взяти в контексті новозавітньої епохи, нашого часу, народом Божим є церква. Не народ України, а є церква. І я вірю, що цей ключ Господь дає в першу чергу особливо для церкви. І це насправді ключ не тільки для зцілення землі, але це ключ також і для пробудження нашого народу. Але це пробудження має починатися в першу чергу з мене, з мого дому, з моєї сім'ї і з церкви. Друзі, і дозвольте трішки поміркуємо над цим текстом. І тут говориться, що відвернеться від своєї дороги зла. Зрозуміло, що ми, як християни, ми розуміємо, що дорога зла – це гріховна дорога. Але якщо подивитися, що таке гріх в оригіналі, згідно Слова Божого, одне із слів, яке використовується в оригіналі для того, щоб описати гріх – це хамартія.
І воно означає «мимо цілі», або «не потрапити в ціль», або «не мати спільності чи частини з чимось». Якщо в даному контексті, в біблійному контексті, то сама суть гріха – це незалежність. Якраз те, що сьогодні говорилося, незалежність від Бога. І коли церква, народ Божий, чи Ізраїль, чи церква не має спільності з Богом, коли вона намагається рухатися своєю силою, можливо, втрачаючи спільність, не приймаючи Його благодать, Його милість, насправді вона не попадає в ціль. Насправді я не попадаю в ціль кожного разу, коли я втрачаю Божу присутність, коли я втрачаю Його Святого Духа. Я вже не можу діяти згідно Його волі, я вже не можу потрапити в ціль. І це є мимо цілі, це є хамартія. Ви знаєте, якщо подивитися на ізраїльський народ, Господь досить часто допускав в їхньому житті великі кари. І окупації, і голод. І ми розуміємо, що це все було пов'язано з боговідступництвом і з гріхом. Друзі, і чому це було? Тому що для Божого народу дуже високі вимоги. Це не такі вимоги, як для язичних народів, тому що Бог є святий. І Бог наскільки любить свій народ і хоче наблизити його до себе, щоб дійсно поділитися своїм серцем, відкрити своє батьківське серце, дарувати свою любов, щоб діти його пізнали, але для цього їм потрібно залишити дороги зла. Для цього їм потрібно наблизитись до Батька Небесного. Але вони не можуть наблизитись, поки вони знаходяться на своїх дорогах, тому що Бог святий. А в Його святість ми не можемо війти, не покрившись в даному випадку на сьогоднішній день кров'ю Ісуса Христа. Друзі, я продовжу міркувати. І мені сподобалось приклад уже з Нового Заповіту, коли діти Божі, вони знаходились в хамартії, коли вони не попадали в ціль, коли вони не мали спільності з Богом, тобто з батьком. І ця історія, я не буду зачитувати, ви її всі знаєте, це Луки 15 розділ, де розповідається про доброго батька і двох синів. Одного блудного сина, який повернувся і якого Господь помилував, і про того сина, який залишався при батькові, багато працював і намагався насправді отримати те, що отримав молодший син. Він хотів, його ціль були матеріальні речі і задовольнити свої якісь плотські бажання. Він хотів теж відпочити зі своїми друзями, а молодший син, він не став цього чекати, він пішов зразу, вирвав спадщину в батька і пішов блудити цим світом. І от, друзі, якщо подивитися на цю історію, я хочу звернути вашу увагу на те, що ні перший син, ні старший син, вони якраз не мали спільності з батьком. Вони не жили батьком, вони жили цим світом. Вони хотіли матеріальних речей, вони хотіли потішити в першу чергу свою стару природу, гріховну природу. І тому вони не мали спільності. Мотивом їхнього перебування в домі Отця це було отримати його спадщину, отримати його благословіння, а не самого Батька Небесного. І в даному випадку батька, який був в цій історії описаний. Друзі, якщо подивитися знову ж таки, що за цим слідує. І якщо пам'ятаєте, коли повернувся блудний син, він повернувся в дім Отця. Він повернувся в дім Отця, і батько з великою радістю його зустрічав. Він біг йому назустріч, він обнімав його, він відновив його в статусі, в праведності, дав йому перстень, дав йому взуття і влаштував велике свято. Ви знаєте, це свято, я вірю, воно символізує те пробудження. Бо небо пише Біблія, що велике свято, коли один грішник кається. І ви знаєте, чи будемо ми мати участь у цій вечері, чи в цій трапезі, залежить знову ж таки від нас. І Малахії, я хочу зачитати Малахії 3 розділ, 23 і 24 вірш. Цими словами закінчується старозаповітня епоха, старий заповіт. «Перш ніж прийде великий і страшний Господній день, я пошлю до вас пророка Іллю,
Він наверне серця батьків до дітей і серця дітей до їхніх батьків, аби прийшовши, я не уразив землю прокляттям. Друзі, і, на жаль, результат закінчення Старого Заповіту, він був плачевний, оскільки наставило 400 років тиші. Голос Божий нібито закінчився, не звучав, пророки не говорили до свого народу. І ми бачимо, що насправді, можна сказати, Ізраїль теж переживав і окупацію, і переживав духовний голод, і це був занепад. І я вірю, що це, якщо подивитися в Слово Боже, якраз це було результатом того, що було нарушено відносини між батьками і дітьми, і ці відносини проекували наші відносини до Батька Небесного. Що відбулося? Після 400, коли закінчилось 400 років тиші, Бог чекав, що батьки навернуться до своїх дітей, діти до своїх батьків, будуть відновлені відносини, і таким самим чином вони зможуть пізнати, хто такий є Батько Небесний. Але цього не відбулося. І Бог бере ініціативу на себе, ми знаємо, що Він посилає пророка Іллю, і в Луки 1 розділі із 16 по 17 вірш повторяються ці слова. З цього починається нова ера Нового Завіту. «І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога, і він ітиме перед ними у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а не покірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ». Дорогенькі брати і сестри, ми бачимо, що передумовою для того, щоб прийшов Ісус Христос на землю, був посланий Іван Хреститель, який хрестив у покаяння, який докоряв ізраїльському народу і який служив тим, щоб навернути батьків до дітей. І тут говориться непокірних до мудрості праведних. І ми бачимо, що це є передумовою того, що таким чином готується прихід Ісуса Христа. Я вірю, що таким самим чином на сьогоднішній день готується прихід, вилиття цього довгоочікуваного доща Святого Духа, попізнього цього доща, якого так ми прагнемо. Ми бачимо, що ми висохли насправді, як народ, як Україна, ми висохли від гріха, і ми так потребуємо цього дощу. Але що робити? Тоді був пророк Ілля, а зараз що робити? Я вірю, що на сьогоднішній день функцію пророка Іллі має виконувати церква. Ми з вами, брати і сестри, нам це доручено зробити, навернути серця батьків до дітей, дітей до батьків, підготувати дорогу для приходу Господа. І якщо пам'ятаєте, Ісус Христос, одна з Його місій, Він говорить: «Я відкрив їм ім'я Твоє». Ім'я Отця. А ми пам'ятаємо, що один з учеників говорить: «Покажи нам Отця». Він каже: «Скільки я з вами, а ви так і не зрозуміли». І ви знаєте, коли я сьогодні молився, Господь мені показав одну історію. Історію, коли Ісус Христос умивав учням ноги. Апостол Петро сказав: «Не умиєш мені вовік». Він каже: «Якщо я тобі не умию ноги, значить ти не маєш частини зі мною». Каже: «Ви вже очищені через Слово». Я вірю, що на сьогоднішній день послання до церкви Господь говорить: ви очищені через Слово. Але на сьогоднішній день до нас говорить Господь. Він каже: дозволь мені особисто тобі умити ноги. Дозволь мені особисто послужити тобі. Я хочу, щоб ти відкрив своє серце і пізнав Отця. Отець приходить не карати, не судити, а приходить для того, щоб відновити твоє синівство. Щоб ти не був рабом, який ходить, шукає, де знайти свою, скажімо, ідентичність, цінність, приналежність, десь шукає в оцих всіх земних речах, гріховних речах, іноді в релігії, іноді в законі, іноді в ділах навіть праведності. Сьогодні я вірю, що Господь
хоче умити нам ноги. Коли він умиває нам ноги, він насправді показує характер Отця. Що він приходить умити, послужити. І якщо ти не дозволиш, якщо ти не відкриєш своє серце для нього, ти не матимеш спільності з ним. Ти не матимеш частини з ним. Ти не зможеш сповнюватися його духа. Ти не зможеш його пізнати, як Батька Небесного. Друзі, що робити? Ми бачимо, що в Євреям 10 розділ з 19 по 22 вірш говориться, що робити нам. Тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, новою живою дорогою, яку відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священника в Божому домі, приступаймо щирим серцем, у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою. Дорогі благословені, на сьогоднішній день дорога до Батька відкрита. Він чекає. Нині ще залишається час, щоб війти в його спокій. Тому, як ізраїльський народ, давайте не будемо ожесточати своє серце, а навпаки змиримося, покоримося перед Господом. І що говориться, знов-таки, якщо повернутися до Євангелія від Луки, 3 розділ, 4 і 6 вірш, там говоряться такі слова. Як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї, голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння. Друзі, якщо подивитися знов-таки в контекст цього пророцтва, яке цитується вже в Євангелії від Луки, тут говориться, що хай кожна долина наповниться. Дорогі брат і сестра, Бог нас так створив, щоб ми дійсно були поклонниками Йому, щоб ми були залежними від Ними, щоб ми в Ньому знаходили усе те, що так потрібно для нашої душі, для нашого серця. Нам потрібна Його любов, безумовна, прийняття, Його значимість, Його цінність і всі ці речі, в яких людина дійсно відчуває себе благословенною дитиною, яка в нас знаходить ідентичність. І для того, щоб це зробити, для того, щоб нам необхідно відкрити своє серце і визнати, сказати, Господи, прости, що я шукав свою ідентичність, значимість, цінність у чомусь іншому, але не в Тобі. Я недостатньо Тебе шукав. Я недостатньо шукав Тебе всім своїм серцем. Сьогодні звучали ці слова. Якщо будеш шукати всім серцем, то обов'язково знайдеш. Тоді твоя долина, твої потреби, вони обов'язково будуть наповнені. Коли ти схилиш свої коліна в таємній комнаті, не будеш ходити перед людьми, але будеш ходити перед Богом. Бог наповнить твоє серце. Ти пізнаєш, що ти його син, а він твій батько. І, друзі, у його присутності, у його благодаті, тоді оті всі гори, вся гординя, вона просто ніщо. Мені нічого задирати носа перед братами, перед сестрами, комусь щось доказувати, угождати людям, щоб від них отримати своє визнання. Мені не треба заробляти мільйони, мені не треба пагони там в церкві, в служіння, тому що я прийняв в першу чергу від нього. Це він є моя основа. Друзі, також тут говориться, гора понизиться, і кожен пагорб, і стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами. Друзі, тут я вірю, що говориться, також можна в цьому знайти, побачити, коли ми ходимо кривими шляхами, коли ми намагаємося маніпулювати для того, щоб досягти якогось свого результату, маніпулювати людьми, обставинами, контролювати чи ще щось робити, коли ми не щиро ходимо перед Господом. Це всі криві стежки, нам необхідно їх обов'язково вирівняти для того, щоб прийняти Божу благодать, для того, щоб Божа присутність і Святий Дух, Він мав можливість працювати в нас і через нас. Дорогі брати і сестри, на завершення що ми можемо зробити, який висновок з того, що сказано? Шлях завгодний Богом – це коли потрапити в ціль на 100%, не мимо. Це коли відвернутися від дороги зла. Це в першу чергу для нас сьогодні звучить, для церкви. Це
перестати бути незалежними від Бога, а стати залежними повністю від Нього. Друзі, це ввійти в Його синівство, звільнитися від духа рабства, від духа сирітства, від будь-якого іншого духа відторгнення чи чогось іншого, чи будь-яких ідолів, де ми намагаємося задовольнити свої внутрішні потреби, потребу в любові, в прийнятті. І якщо знову ми повернемося до пророка Ісаї, ми пам'ятаємо, що говорить, що я виллю від духа. На що я виллю? На висохши і на спрагле. Висохши, ми зрозуміємо, що всі ми насправді потребуємо Господа, бо крім Господа ніхто не може утолити тієї спраги. Всі ідоли, вони дають тимчасове задоволення. А що робити, щоб була спрага? Нам дійсно треба пізнати, який благий Господь. І найкраще ми пізнаємо, який благий Господь, коли ми дивимося на Голгофу, на жертву Христа. Коли ми дивимося, як Христос умивав ноги учням, і Він хоче кожному з нас сьогодні вмити. Якщо ми не дозволимо Господу послужити нам, як Батьку Небесному, щоб Він нам відкрився, а ми Його пізнали, ми не зможемо мати частини з Ним. Друзі, і на отаке, коли ми пережимо Божу благодать, Боже усиновлення, я вірю, що тоді ми завжди будемо прагнути Бога і Його присутності. Тоді ми не будемо ходити до безвласних ідолів, але ми будемо на кожному місці, на кожній секунді шукати Господа, Його присутність. Будемо шукати сповнення Святого Духа, бо тільки Він є джерелом. І сказано, що 2 гріха зробив народ мій. Він мене, джерело живої води, залишив і витисав собі штучні кам'яні водоноси, які не тримають води, не тримають святої Божої присутності. Друзі, нам усім, в першу чергу, мені і кожному з нас, хто дозволить відкрити своє серце, нам необхідно наближатися до Господа. Нам треба залишити свої шляхи, щоб дозволити Богу наповнити наше спрагле серце, оросити нашу землю Святого Духа, нашу землю Святим Духом, землю нашого серця. І на завершення я прочитаю, щоб це було вже, я вірю, що це як ключ для переможного життя християнина, який відкрив апостол Павло, до чого кличе Павло. Я прочитаю це Римлянам 8 розділ з 1 по 19 вірш. Тут багато тексту, але я дозвольте все-таки потерпіть. Давайте поміркуємо над кожним словом. Ви, коли прийдете додому, взагалі Римлянам 8 розділ, 6 по 8, читайте, міркуйте. Можливо, не зараз ви зможете прийняти. Зрозуміло, Бога ми не можемо сягнути зараз. Він безмежний, його необхідно пити і пити і пити. Чим більше ми його п'ємо, тим більше ми його прагнемо. Тому не зупиняйтеся на цьому. Бог буде продовжувати роботу над нашими серцями. Я читаю Римлянам з 8 розділ, з 1 по 19 вірш. Тож тепер немає жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Адже що було неможливо для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха, засудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом. Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми – ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові, та й не можуть. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, той не Його. А коли Христос є в вас, то хоча тіло мертве через гріх, але Дух живе через праведність. Якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в вас. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоби по-тілесному жити, бо якщо живете по-тілесному, то маєте померти. І якщо ж Духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Друзі, ми маємо розуміння, коли ми дійсно попадаємо в ціль,
коли ми введені Святим Духом. А чому ми введені Святим Духом? Тому що ми пізнали Бога, і ми не хочемо більше нічим і ніким бути веденими, окрім Духа Божого. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Ава Отче. Сам Дух свідчить нашому Духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, як спадкоємці Бога і співпадкоємці Христа. Якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитися. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Усе творіння, в тому числі Україна, з надією очікує з'явлення синів Божих. Друзі, Україна очікує нас. Україні потрібна церква, сповнена Святого Духа, яка любить Господа. І я вірю, що це є ключ для пробудження. Тому, дорогенькі, благословені, якщо є бажання, ми можемо звершити цю молитву, щоб Господь допоміг нам війти в синівство. Давайте піднімемося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти нам дав життя через Сина Твого Ісуса Христа. Ми дякуємо, Боже, що Твоє Слово говорить, що Тобі завгодно було Його поразити. Боже, яка Твоя любов, яку ми не можемо осягнути, щоб Тобі навіть було завгодно поразити свого єдинородного Сина і віддати Його за наші гріхи, щоб нас придбати найвищою ціною жертви і крові Ісуса Христа. Щоб ми не були рабами гріха, а щоб ми були Твоїми дітьми. І ми дякуємо, Боже, що не ми Тебе знайшли, але Ти нас знайшов. Ти нас знайшов, омив, оправдав, став за нас жертвою і викупленням, і ми славимо Тебе. Ми величаємо Тебе, ми благословляємо Тебе. І немає іншого імені, ні на небі, ні на землі, яким належало спастись. Тільки Тобі слава, тільки Тобі хвала і Тобі подяка. І ми дякуємо, що Ти перевів нас із царства темряви у царство Сина Твого Святого. І ми дякуємо, Боже, що ми очищені через Слово. І я дякую Тобі, Боже, що Ти не залишив нас сиротами, але дав Духа Твого Святого. Боже, ми на цьому місці змиряємося перед Тобою, ми упокоряємося перед Тобою, відкриваємо свої серця для Твого Святого Духа, для Духа усиновлення, щоб Ти вилив Твою любов, щоб Ти вилив Твоє прийняття, Господь, щоб Ти вилив цей Дух, який ми взиваємо до Тебе, Ава Отче. Дорогий Тату, ми потребуємо Тебе. Ми ходили до безгласних ідолів, Боже, і ми просимо прости і помилуй за всі випадки, Боже, де ми шукали любові, де ми шукали прийняття, значимості, схвалення чи безпеки в інших джерелах, окрім Тебе, Господь. Ми каємося і зрікаємося всього цього. Боже, ми просимо, щоб Ти прийшов, утішив, Господь, утішив і втер кожну сльозу, щоб Ти наповнив долину нашого серця Твоєю благодаттю, Твоєю милістю, Боже, Твоїм прийняттям, Твоїм Святим Духом, Боже, вилив через жертву Сина Твого Святого, очисти і окропи нас кров'ю Твоєю Святою від всякого гріха і беззаконня, щоб ми завжди попадали в ціль, щоб ми завжди прагли Тебе і єднання з Духом Твоїм Святим, і сповнення Твого Святого Духа, щоб ми шукали Твоєї святості, Твоєї праведності, Твоєї присутності, Твоєї величі, Боже, бо кожного разу, коли ми споглядаємо Твою славу, ми преображаємося у Твій образ, як від Господнього Духа. Слава Тобі, Боже, за Твою роботу в нас і серед нас. Продовжуй її, не завершуй. Ми дозволяємо Тобі, Господь, і прости за всі випадки гордості, лукавства, лицемірства, коли ми намагалися досягти результатів своїми цілями, своїми засобами, не покоряючись Тобі, Твоєму Слову. Ми просимо, прости, Господь, а дай нам бути змиренними і кроткими, такими, як показав Ісус Христос. І ми знайдемо спокій своїм душам Тобі, Господь. Бо Ти єдиний є джерело, тільки Ти є життя даючий. Все решта ідоли, а Ти є Бог. І ми поклоняємося перед Тобою. Ми благословляємо Твоє ім'я. Ми просимо, прости нас ще раз, Господи. Спаси нас, Боже. І дай нам бути цією плодовитою маслиною, яка насаджена, Господь, у потоках вод, яка завжди зеленіє, навіть в засуху, і приносить плід свій час. Слава Тобі, Господь. І ми придаємося в Твої руки, дію благодаті Твоєї,
Твоєї і сили Духа Твого Святого. Да буде воля Твоя благоуспішно здійснюватися через народ Твій, Господь, і царство стверджуватися, Боже, на цій землі, Господь. І ця земля буде славити Тебе і благословляти Тебе. І тому ми посвячуємо себе Тобі на це служіння. Ми дякуємо Тобі за Твою жертву, за Твою любов. Допоможи нам її прийняти і прославити ім'я Твоє в Ісусі Христі. Амінь. Слава